Вітаємо, вітання. На ЕСІТВ час новин. Головні факти на першу половину дня. Глава компанії Ryanair Майкл Олірі назвав вимушену посадку в Білорусі літака, що виконував рейс Афіни-Вільнюс, державним викраденням судна і повітряним піратством з боку білоруської влади. А авіакомпанії почали облітати територію Білорусі, не чекаючи офіційних рішень. Щонайменше два рейси Air Baltic рушили в обхід повітряного простору цієї країни. Голова комітету Сенату США з міжнародних відносин Боб Менендес, а також представники Чехії, Латвії, Німеччини, Литви, Ірландії, Польщі та Великобританії закликали Міжнародну організацію цивільної авіації негайно провести розслідування цього порушення вільного транзиту між державами, а доти заборонити всі польоти над країною, включаючи в Білорусь і з неї. Водночас там жорстких кроків поки не приймали, а коротко заявили, що цей інцидент може суперечити Чиказькій конвенції про міжнародну цивільну авіацію. Світ шокований надзвичайною подією у Білорусі, де за наказом Олександра Лукашенка у повітря підняли винищувачі, щоб посадити літак компанії Ryanair та захопити співзасновника телеграм-каналу «Нєхта» Романа Протасевича. І Україна, і уся міжнародна спільнота вимагають негайно звільнити Протасевича і засуджують дії Білорусі. Усе, що відомо на зараз, зібрала Оксана Лотоцька. Призупинити польоти над Білоруссю та не літати до її аеропортів, а літакам Белавія заборонити сідати на летовищах Євросоюзу. Такі пропозиції посадовців Сполучених Штатів та низки країн Євросоюзу у відповідь на безчинство, яке вчинив у повітряному просторі Олександр Лукашенко. Це акт державного тероризму, спрямований проти безпеки громадян Євросоюзу та інших країн. Він вимагає безкомпромісної реакції міжнародної спільноти. Повітряний простір Білорусі небезпечний для всіх. Разом із закордонними партнерами ми працюватимемо над тим, щоб закрити білоруський повітряний простір. Вашингтон також вимагає провести термінове засідання Міжнародної організації цивільної авіації. Деякі авіакомпанії вирішили не чекати розпоряджень регуляторів і вже дали команду своїм екіпажам облітати територію Білорусі. Генпрокуратура Литви порушила кримінальну справу за фактом викрадення білорусами літака, що прямував до Вільнюса. Білоруські силовики діяли не самі, заявив журналістам Радіо Свобода батько опозиційного блогера Романа Протасевича. Заради арешту останнього білоруські силовики і влаштували показовий скандал. Вочевидь, колишній вояк Дмитро Протасевич натякає на російські спецслужби, хоч прямо їх і не називає. Він каже, операція була продуманою, її могли готувати тижнями. Літак компанії Ryanair після драматичної пригоди у Мінську сідає в аеропорту Вільнюса. Пасажирів зустрічають люди з плакатами на підтримку білоруського опозиціонера. Ті, хто прибув втомлені після 8 годин спілкування з білоруськими силовиками. Вони зайшли. Спершу я подумав, що вони тільки хочуть забрати того хлопця, журналіста, який був на борту. Але вони почали висаджувати і інших. Нас усіх перевіряли, потім ми чекали. Це було дуже довго. Журналіст, про якого йдеться, Роман Протасевич, засновник опозиційного телеграм-каналу «Нєхта», який активно висвітлював протести в Білорусі та захоплення влади Олександром Лукашенком після програшу виборів опозиціонерці Світлані Тихановській. Заради його арешту Лукашенко напередодні підняв у небо винищувач та військовий гелікоптер, щоб примусово посадити рейс, який прямував з Афін до Вільнюса. Отныне ні одному чоловіку з любой страны мира, который совершает полет над Белоруссию, не гарантирована даже базовая безопасность. Ведь сегодня Лукашенко лично устроил международный скандал, использовал военную авиацию против мирных граждан Беларуси и стран Европы с целью расправы над одним единственным человеком. Білоруська сторона стверджує, що причини таких дій військових начебто зовсім не політичні, мовляв, йдеться про загрозу теракту. Получив інформацію про наличие в воздушном пространстве нашей страны гражданского воздушного судна с возможным минированием, решением оперативного дежурного центрального командного пункта дежурные силы по противовоздушной обороне были приведены в готовность номер один. Это делается с целью для того, чтобы определить и оценить обстановку и в дальнейшем принять правильное решение. Тим часом очевидці розповідають, що почувши про вимушену посадку в Мінську, Протасевич занервував і казав, що вдома на нього чекає смертна кара, а перед вильотом з Афін писав, що за ним стежать. Білоруська діаспора в різних країнах і небайдужі місцеві провели протести проти арешту опозиціонера. Акція солідарності відбулася і в Києві. Євросоюз, Сполучені Штати, Канада та інші країни вимагають негайно звільнити Протасевича. Міжнародна спільнота наполягає на негайному розслідуванні нечуваного інциденту і покаранні винних. Оксана Лотоцька, «Факти ICTV».
Російські найманці на Донбасі активно застосовують заборонені міни 120-го калібру. За добу здійснили 6 обстрілів. Ворожі міномети працювали вже сьогодні зранку біля населеного пункту Невельське. У суботу неподалік Мар'їнки ворожий снайпер поцілив у нашого захисника. Його у тяжкому стані доправили до лікарні. Ще один наш військовий дістав осколкове поранення напередодні. Його стан задовільний. Загалом за минулий тиждень маємо 6 поранених. Дедалі частіше дістається цивільному населенню. У суботу проросійські найманці закидали мінами великого калібру житловий район Пісків. Одна з мін розірвалась просто на даху будинку 82-річного дідуся. З місця подій Костянтин Мельников. Нету приблизительно 50% криши. Исчезло. Плюс сама комната, мебель, все, что у ней было, исчезло. Бытовая техника, все побило. Ни кровати, ни шифонера. Все одні дырки уже. Нині Іван намагається ліквідувати наслідки ворожого обстрілу. Вихідними окупанти міною 120-го калібру влучили у подвір'я будинку його батька. Коли рвонуло на дворі, 82-річний дідусь удома був сам і одразу побіг дивитися, що ж сталося. Саме це врятувало йому життя. Наступний приліт був вже у саме помешкання. Вона коли рвонула, так не розвалила. Після такого відремонтувати хату буде непросто. Ще вчора ось за цими дверима була звичайна житлова кімната. Та ворожий обстріл перетворив її на суцільну руїну. Це вже в 12-те, коли окупанти влучають саме у це помешкання. І цього разу руйнування найсерйозніші. На звук вибухів одразу прибігли і наші військові. Саме вони надали літньому чоловікові першу допомогу. Після чергового обстрілу у нього різко підскочив тиск. 200 на 130. Ви якусь допомогу надавали? Так. Да. Медикаменти, дебазол з папаверином кололи. Зараз він в нормальному стані. Лише за кілька годин та після отриманих ліків чоловіка змогли заспокоїти та вкласти поспати. Тим часом його син взявся латати вибиті шибки. Спочатку позакривати всі окна, щоб не дуло. Ну, залізти, треба збити цей криш, весь шифер. Чим-то покрити, щоб хоча б та часть криши, яка уцеліла, вон погодку крутить, щоб не наліло весь остальний дом. Того дня окупанти на світанку півтори години обстрілювали район, де живуть цивільні. Наші військові нарахували щонайменше 20 прильотів 120-го калібру. Армійці кажуть, противник бив прицільно і диво, що ніхто не загинув. Да, врасплох застати, люди відпочивають і да, загрожує смертю. Чисто фарт. Тим часом Іван продовжує латати розбиту окупантами батьківську хату і сподівається, що місцева влада дізнається про проблему і теж чимось допоможе. Костянтин Мельников, Данило Тузов, Віталій Шемчук. Факти ICTV. Україна повернулася в п'ятірку лідерів у Європі за поширенням коронавірусу. Наразі маємо 1334 хворих за добу, і хоча кількість нових зареєстрованих випадків в Україні знизилася, так традиційно виглядає картина після вихідних. Майже 7 тисяч людей одужало, 68, на жаль, померли. Найбільше інфікованих зафіксовано на Дніпропетровщині, Миколаївщині та у Києві. 1334 нових недужих в Україні додалося минулої доби. Найбільше на Дніпропетровщині – 190. Недужих у стаціонарах нині поменшало, але в реанімаціях обласних ковід-центрів по кілька десятків тяжких пацієнтів. На апаратах ШВЛ постійно перебуває 25-35 осіб з числа тих, що перебувають в тяжкому стані. Ще велика кількість пацієнтів, до 40% отримують кисневу підтримку. У медзакладах області планують збільшувати подачу централізованих потоків кисню, а вивільнені таким чином концентратори передаватимуть в амбулаторну мережу. У Миколаївській області вчора виявили 151 недужого, у Києві 125, на Харківщині 101. Тамтешні фахівці радять вакцинуватись навіть тим, хто вже перехворів на ковід, адже з часом набуті після перенесеної недуги антитіла слабшають. Епідеміологиня Тетяна Чумаченко рекомендує дотримуватися дистанції і носити маски навіть тим, хто вакцинувався, бо щеплення убезпечує від тяжкого перебігу хвороби, а не від інфікування. Навіть ті, хто легко перенес заболівання, він все одно наслідки є. І чоловіку достатньо складно відновитися за коротке час. На Рівненщині ситуація з поширенням коронавірусу покращується, зменшується і кількість госпіталізацій. Однак радіти рано, кажуть медики, адже у лікарнях понад 200 тяжких пацієнтів, у яких хвороба спричинила серйозні ускладнення. Майже щодня фіксують і летальні випадки. Ситуація, бачимо, що стабільна.
Разом з тим не втомлюємось говорити, що пильність не втрачаємо і готовності до будь-якого розвитку подій. Тим часом в області розпочали масове щеплення вже другою дозою вакцини. Щодня планують імунізувати до 5000 жителів області. Загалом на Рівненщині першу ін'єкцію зробили майже 30 тисяч. Та це всього 2,5%. Ми маємо достатню кількість вакцин для того, щоб проводити вакцинацію згідно дорожньої карти. Усього в Україні кількість людей, які вже отримали першу дозу вакцин, добігає мільйона. І майже 76 тисяч людей отримали вже другий укол. Катерина Курбанова, Тетяна Доцяк, Христина Венгеляускайте, Факти, ICTV. Різке зростання кількості хворих на коронавірус зафіксували в японському місті Осака. Протягом минулого тижня виявили майже 4 тисячі нових випадків, а це в 5 разів більше, ніж було в лютому. Заповнені практично всі ліжка в лікарнях. У регіоні не вистачає апаратів штучної вентиляції легень, та в країні активно проводять вакцинацію, адже влітку Японія прийматиме Олімпійські ігри. В Європі поступово вдається приборкати спалахи недуги. У Польщі вже понад 5,5 мільйонів повністю вакцинованих від коронавірусу. Число нових хворих знижується. А Ізраїль взагалі планує з 1 червня скасувати усі карантинні обмеження. Залишиться тільки необхідність носити маски в закритих приміщеннях. Аварія на канатній дорозі в італійському місті Стреза в горах провінції П'ємонт. Загинули 14 людей, серед них маленькі діти. Більшість пасажирів загинули внаслідок падіння з висоти. Серед них громадяни Італії та іноземці, родина з Ізраїлю. Вижила дитина, яка у тяжкому стані перебуває зараз в лікарні. Припускають, що на канатній дорозі обірвався трос. Після падіння кабіна прокотилася з гори і зупинилася, врізавшись у дерева. Та усі обставини трагедії ще з'ясовують. Канатна дорога прокладена між горами та берегом озера Маджоре. Її збудували ще 1970 року, однак кілька років тому зробили капітальний ремонт. Лише наприкінці квітня трасу відкрили після локдауну. Дуже сумний момент для нашого міста і усієї Італії. Ми тільки почали повертатися до нормального життя. Люди планували прекрасно провести час серед природи. Ми заохочували усіх до прогулянок, щоб відновитися після затяжного карантину. Та це доля. Жахлива катастрофа. Українських миротворців з місії Демократичній Республіці Конго, а також їхню зброю та техніку напередодні на певний час евакуювали з базового табору через виверження вулкана Ньєра-Гонго. Зараз вони повернулися на звичайне місце дислокації та в разі необхідності готові вирушити звідти знову. Тим часом кількість жертв виверження у населених пунктах, розташованих біля підніжжя Вогняної гори, зросла до 15. Вулкан почав вивергатися напередодні після 19 років сну. Розпечена лава дотекла до аеропорту міста Гоме, де живе 1,5 мільйона людей. Влада рекомендувала виїздити. До містян приєдналися й жителі сусідніх сіл. 3,5 тисячі втікачів від стихії перебралися тимчасово до сусідньої Руанди. Їм дали прихисток у школах та храмах. А на Миколаївщині горять плавні Південно-Бузького лиману. І все нові займання трапляються ледь не щодня. Вогонь підбирається до житла, нищить тварин і птахів. Вже вигоріли сотні гектарів очерету і сухої трави. У більшості випадків пожежники підозрюють підпал. Люди часто спалюють сміття, де заманеться, а браконьєри таким чином розчищають собі території для вилову риби. З вогнеборцями працювала Олена Горячева. Акордва 105. Прибули до місця, повне горіння очерету на площі 2 гектари. Подаємо ствол, ручні засоби на гасіння пожежі. У Миколаєві рятувальники приборкали чергову пожежу у плавнях уздовж Південно-Бузького лиману. Працювали 2 пожежні відділення і 2 машини, бо вогонь розгорівся дуже сильно. На такій пожежі залучається багато особового складу. Ці пожежі небезпечні тим, що швидке поширення вогню. При умовах сильного вітру в очереті багато сміття, битого скла, токсичні відходи. Плавні на Миколаївщині горять майже щодня. Вогонь уздовж річок захоплює очерет, суху траву, господарські будівлі і підбирається до житла. Цього разу був ризик загоряння човникового кооперативу. Мог би причал горіти, огонь до цих доходив, до боксів. Оттуда, з тої сторони, з севера, подожгли. І він прийшов сюди. Охоронець кооперативу бачив у плавнях кількох фазанів. Один навіть намагався підлетіти у вогонь до гнізда. Тварини, птахи і плазуни гинуть уздовж річок скрізь. Гніздяться там качки, там фазани, можуть бути там зайчата. Під час пожежі величезна кількість змій,
просто згорає в вогні, розумієте? Руйнується ґрунтовий покрив. Відбувається вторинне забруднення води. З початку року миколаївські рятувальники на пожежі у Плавнях, лісосмугах і в степу виїжджали більше 200 разів. Головна причина пожеж – людський фактор. Палять сміття і вогонь перекидається на Плавні і траву, або ж браконьєри розчищають полум'ям місця для риболовлі. Торік підвищили штрафи за спалювання екосистем, та на Миколаївщині не покарали жодного палія. Олена Горячева, Даніл Сліж, «Факти», ICTV. У Луцькому парку атракціонів на колесі огляду застрягли люди. Це сталося напередодні в день. Атракціон раптово зупинився просто під час руху. Деякі відвідувачі опинилися на висоті 30 метрів, серед них і діти. Тож до них змушені були викликати рятувальники. Людей зі зламаного колеса огляду знімали за допомогою пожежної драбини. Операція з порятунку тривала близько 2 годин. Шестеро дорослих та шестеро дітей цілі, проте налякані. Представники атракціонів пояснили, колесо зупинилося, бо з ладу вийшла деталь двигуна, її замінять, відтак атракціон знову запустять. Президент Володимир Зеленський підписав закон про так звану земельну децентралізацію. Йдеться про зміни до Земельного кодексу та інших законодавчих актів. Підписання відбулося під час виступу на форумі «Україна-30. Земля». Володимир Зеленський наголосив, що до реформи ринок землі існував, але він був тіньовим і шляхом різних махінацій незаконно привласнили майже 5 мільйонів гектарів державних територій. Тому має запрацювати прозорий ринок землі, відкритий геопортал про всі земельні ресурси, де можна побачити власника будь-якої ділянки. У межах земельної реформи передали понад 2 мільйони гектарів із державної в комунальну власність. Це закон, який прибирає у кабінетного чиновника функцію оформляти право на землю, який остаточно повертає громадам право розпоряджатися своїми землями. Закон, який чітко закріплює, що купувати та продавати землю можуть виключно українці. В Україні продовжують вдосконалювати єдину державну електронну систему у сфері будівництва. Її запустили ще торік, і відтоді всі громадяни, які розпочали або завершують маленьке або ж велике будівництво, можуть повідомити про це державу онлайн. Через додаток «Дія» можна внести дані і отримати, не виходячи з дому, документи про початок будівельних робіт або, приміром, ввести будівлю в експлуатацію. Розробники певні, такі кроки завадять корупції, яка роками процвітала у цій сфері. Наскільки ефективно все працює, дізнавалась Христина Велич. Євгенія свій будинок почала будувати 2019-го. Наразі потрібно його ввести в експлуатацію. Без цього ані провести комунікації, ані зареєструватися тут не може. Та коли двоє малих дітей на руках та ще й паралельно робота, зробити це складно. Оскільки я проживаю в Києві, а будинок знаходиться в Київській області, в селі, мені необхідно було б виділити цілий день, приїхати сюди, в якийсь певний визначений день, в певний визначений час. Це час визначає сільська рада. Якщо помилка, вибачте, перепишіть. Тож вирішила випробувати новий сервіс і подати заявку онлайн. Перед собою власниці технічний паспорт, договір із забудовником, повідомлення про початок будівельних робіт. Я заходжу на портал Dia.gov.ua. Я тут за допомогою свого електронного ключа реєструюсь. На усе заповнення знадобилось 10 хвилин. Без помилок, звісно, ніяк. Зате були підказки. Мені одразу повідомили про помилку, що на сходяться дані, не сходяться площа. Підсвітилося мені червоненьким, я повернулася, підтягнулися мої паспортні дані, мій ідентифікаційний податковий номер, підтягнулася інформація про мої земельні ділянки, я змогла обрати ту, яка необхідна. Якщо усе в нормі, то система автоматично оформить документи. Онлайн повідомити державу про завершення чи початок будівництва можуть власники як малих об'єктів нерухомості до 4 поверхів, так і навіть ті, хто зводить багатоквартирні будинки чи торгові центри. З 1 грудня 2020 року вимога закону – великі об'єкти будуються виключно після отримання дозволу в електронній формі. Замовник має завантажити весь необхідний пакет документів, він відправляється до відповідного органу і там проходить процедура розгляду цього документу. Опісля інформація про усю нову нерухомість, яку звели чи будують, автоматично з'являється в електронній системі. Її створили минулого року і поступово наповнюють. Ми бачимо купу крапочок. Це тільки за цей місяць. Цей ресурс допоможе дізнатися, що законно щось будують по сусідству. Це інтерактивна карта. Ви знаєте територіально, де знаходиться будівництво, ви можете одразу побачити, чи там є дозвільні документи, чи їх немає.
У Мінцифри зазначають, доступ до наповнення баз мають виключно фахівці. Всі документи перевіряють. Портал максимально захистили від сторонніх втручань. Зокрема, щоб уникнути взаємодії із чиновниками напряму, бо ця сфера – одна із найкорупційніших. Об'єм корупції в цій галузі досягав 3,5 мільярдів гривень. За кожен квадратний метр, якщо ти хочеш щось почати будувати, щоб отримати дозвіл, потрібно було сплачувати від 4,5 доларів і доходило до 20 доларів. На сьогодні ти просто автоматично сповіщуєш державу про те, що починаєш будівництво. Розробники певні, побороти корупцію у сфері будівництва можна лише новими технологіями. До того ж, для людей держави це лише на рік 700 мільйонів гривень економії. Христина Величанська, Людмила Цимбалюк, «Факти», ICTV. Очільник Православної церкви України, блаженніший митрополит Епіфаній, представив оновлену резиденцію ПЦУ біля Михайлівського собору. Напередодні він освятив приміщення, а сьогодні влаштував для журналістів невеличку екскурсію. Показав свій кабінет, де на стіні у рамочці розмістили історичний для України документ «Томос». У залі для засідань зображені історичні постаті, які допомагали становленню незалежної церкви України. Усі реставрації провели за кошти благодійників, керувала роботами меценатка Світлана Мацола. Вже наступного тижня до митрополита Епіфанія завітають закордонні гості. Та з ким відбудуться перші перемовини в новій резиденції, глава Православної церкви України ще не знає. Зрозуміло, що першим засіданням буде засідання Священного Синоду Православної церкви України, а поки що в графіку немає. Хто перший прийде, то і сподобиться цієї честі. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що вирва життя дарував. У соціальних мережах досі не вщухає дискусії щодо Євробачення 2021. Очевидно, для України п'яте місце загальне і друге за глядацькими симпатіями – це перемога. Однак українці розкритикували дії суддів і, зокрема, наших. Хай там як, гурт Go Away чинив фурор в Європі. Не минулося у мережах і без Дня вишиванки, свято молоде, але вже дуже популярне. В четвер уся стрічка палала різнобарв'ям орнаментів. Сторінки гортала Марта Вишневська. Усім привіт! Наступні кілька хвилин про реакцію соцмереж на найпомітніші події тижня. У 3-4 травня українці традиційно святкують День вишиванки. У соцмережах цей день особливо популярний, бо як же не запостити фото у гарній вишиванці з родиною, на роботі або ж з друзями. Особисто моя стрічка у ці дні рясніла найрізноманітнішими вишиванками. Різного кольору, вишивки. І що приємно, фото у строкатих сорочках постали не лише з України. Свято молоде, поки неофіційне, однак вже точно одне з найулюбленіших в українців, адже вишиванка, безперечно, яскравий і важливий символ нашої культури. Вишита сорочка – це не просто сорочка, це самоідентифікація. Це стильно, це модно. І з Всесвітнім Днем вишиванки. Носіть сорочки, це дуже гарно. У нідерландському Роттердамі відбувся фінал пісенного конкурсу Євробачення. Перемогла Італія. Україна ж посіла п'яте місце. 50% балів надавали професійне журі з кожної країни і ще 50% від голосування глядачів по всій Європі. Від журі український гурт Go Away отримав тільки 97 балів. Однак ситуацію змінили глядачі, яким виступ України дуже сподобався. За глядацьким голосуванням Україна отримала 267 балів. І це другий результат після Італії. Виступ Go Away високо оцінили більшість світових видань і самі учасники конкурсу. Користувачі соцмереж по всій Європі не шкодували компліментів представникам України. До речі, вперше на Євробаченні пролунала пісня повністю українською. Ви неймовірно круті, і якби не упередженість журі, могли б і на перемогу претендувати. Але для багатьох українців ви вже переможці, оскільки заспівали чудову пісню українською мовою і завоювали серця багатьох європейців. Дякую за шум. Молодці. Круто! По-українськи! Люблю вас! Ви найкращі! Погода – традиційна тема соцмереж. Цього тижня Україну дещо залило дощами, у Києві прийшли грози. А чи не кожна злива у столиці десь та й залишить невеличке озеро або ж річку? Ось так приблизно виглядали деякі вулиці. Хоча були цього тижня інші перипетії. Це гарячий фонтан біля метро Деміївська. Там прорвало трубопровід, у результаті чого утворився гейзер висотою до 10 метрів. Вода затопила проїжджу частину та пошкодила припарковані авто.
Зіркою українських соцмереж минулого тижня став французький президент Еммануель Макрон. У Франції розпочався черговий етап виходу з карантину. Там відкрилися тераси кафе. Щоб це відсвяткувати, очільник країни зайшов до бару. Піднявши келих, Макрон французькою сказав «За здоров'я». Хтось у натовпі українською вигукнув «Будьмо». Макрон не розгубився і знову, піднімаючи келих, промовив «За Україну». Будьмо! Що ж, бажаю вам здоров'я та гарного тижня. Побачимось! Такими були головні теми випуску. Наступні факти о 15:45 на сайт fakty.com.ua. Бажаю всім приємного дня.